Реформи передусім. Кандидати в президенти продовжують говорити про зміни у медичній та податковій галузях. Є й такі, хто візьметься за капітальний ремонт житла. Що обіцяли політики сьогодні у нашому дайджесті далі. Митці, герої України, дипломати та вчені. Довірених осіб Петра Порошенка на виборах представили у штабі кандидата. Серед них режисер Ахтем Сейтаблаєв, волонтер, звільнений з полону бойовиків Володимир Жемчугов та заступник голови кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз. Кажуть, підтримують зміни, які розпочав чинний президент. Українська мова, українська культура, українська традиція, українська історія відновлюються в Україні. Я впевнена, що ми в цьому поступі не зупинимось. Я знаю, що Петро Олексійович постійно, виступаючи на різних майданчиках і в Організації Об'єднаних Націй, і в Раді Європи, постійно вимагав мого звільнення моїх побратимів з полону. Чому? Тому що він своїх не кидає. Ціни на ліки повинна контролювати держава, впевнений Олег Ляшко. Тему вартості медикаментів політик обговорив з громадою Київщини. Пропонує розширити програму доступних ліків. А щоб лікарі не виїжджали на заробітки за кордон, вимагає переглянути бюджет та підняти зарплати медпрацівникам. Нам треба не поради Супрун з космоса. Нам треба доступні ліки, доступні ціни, обстеження в лікарнях і щоб у Яготині була лікарня. Швидка, щоб була. Щоб швидка на виклик приїжджала. Щоб лікарі отримали нормальну зарплату. Нам треба інша політика. Більше українців, відновлення державного контролю за цінами, зниження вартості ліків, розширення програми «Доступні ліки», збільшення зарплат лікарям, вчителям, соціальним працівникам, щоб люди працювали і заробляли в Україні. Модернізувати житлово-комунальний фонд країни та впровадити енергоощадні технології. Про такі цілі та пріоритети сьогодні говорила Юлія Тимошенко під час зустрічі із спілкою власників житла України. Домовленості закріпили у меморандумі. Це капітальний і поточний ремонт житла людей. Це прийняття всіх правильних законів, які і надалі будуть це забезпечувати. А крім того, це повна нормалізація тарифної політики. Ви знаєте, це зниження ціни на газ вдвічі, а як наслідок ціни на тепло, на гарячу воду також вдвічі. Третє місце у світі посіла Україна за обсягами імпорту секонд-хенду. Попереду тільки Пакистан та Малайзія, каже Олександр Вілкул. Все через недолугу податкову політику, підкреслює опозиціонер. Для підтримки галузі розробив програму. Це зниження податкового тиску, державні закупівлі винятково у вітчизняних виробників та пільгове кредитування. У нас талантливые работящие люди, и не все предприятия еще разрушены. И мы можем сделать это все в нашей стране, мы имеем огромный потенциал роста. Просто эта власть умеет только разрушать и воровать. Я поддержу украинскую легкую промышленность, и украинцы будут одеваться в дешевую и качественную новую украинскую одежду, а не вот этот секонд-хенд, в который их одела нынешняя власть. И за первые 2 года минимум 300 тысяч людей, преимущественно, конечно, женщины, получат хорошую, высокооплачиваемую работу. Юлія Барвинська, сьогодні, канал «Україна».